Передвиборчі перегони тривають, отже, експерти намагаються визначити лідерів електоральних симпатій. Сьогодні результати останнього опитування оприлюднив Центр соціального інженірингу РАНД. Рейтинг соцопитування очолюють Юлія Тимошенко, Петро Порошенко та Юрій Бойко. За Юлію Тимошенко готові проголосувати понад 17,5% виборців. За Петра Порошенка трохи більше 15. У Юрія Бойка рейтинг дещо зріс. 12,6% опитаних готові підтримати політика. Відбувається поляризація електорату схід-захід, а Юрій Бойко добре знаний в своєму регіоні. Тому його позиції посилюються і, відповідно, він теж має відповідні електоральні перспективи, але вони залежать від того, наскільки активними будуть дії. В авангарді рейтингу також Зеленський, Ляшко, Гриценко та Каплін. За Володимира Зеленського готові проголосувати трохи більше 10% респондентів. За Ляшка – 9,3%. За Анатолія Гриценка – трохи більше 8%. Сергія Капліна готові підтримати майже 4,5% респондентів. А от долають 5-відсотковий бар'єр, потрапляють до парламенту 6 партій. Батьківщину підтримують 17,7% опитаних. Блок Петра Порошенка – 15,5%. За опозиційну платформу «За життя» готові проголосувати 13,6% респондентів. «Слугу народу» підтримують 10%. Прихильники радикальної партії – трохи більше 7% опитаних. А за громадянську позицію вирішили голосувати 6,5% респондентів.